центрі Києва відбувся марш українських націоналістів за українське майбутнє без олігархів. Учасники пройшли від стадіону «Динамо» до Кабміну, Ради і адміністрації президента. Учасники акції вимагали від влади викорінити корупцію, зупинити приватизацію стратегічних підприємств і нелегального продажу землі. Натомість пропонували ввести високий податок на розкіш. Зокрема, лідер Національного корпусу Андрій Білецький переконаний, що брудну систему можна подолати лише силою ідеї. Ідея, вона завжди чесніша і справедливіша, ніж гроші. За ідеєю завжди правда. Ідеєю і діями активних людей завжди можна поміняти, перебити гроші. Зрештою, у мітингу, за різними даними, взяли участь близько 3 тисяч осіб різних вікових категорій – від студентів до пенсіонерів. Організаторами заходу виступили Нацкорпус, Правий сектор, ВО «Свобода», Січ і ОУН.